Всім привіт, друзі! Це Шоубісики, я Марина Данилюк-Гермолева, і сьогодні ми розбираємо нову жабу, а ще розбираємо, як Зе-команда хоче вкрасти гроші на відбудову і поділити їх між своїми. Ми ще далеко не звільнили свою територію, а у Москві не почалися вуличні бої між прихильниками Путіна і Пригожина. Однак українська влада уже рішуче налаштована ділити гроші на відбудову між своїми. І мова йде про дуже і дуже багато грошей від наших західних союзників. Однак у цій історії є дуже суттєве але. Справа в тому, що головними донорами цієї відбудови будуть країни Євросоюзу і наші інші західні партнери. А вони дуже і дуже не хочуть вирощувати нових українських олігархів за свої податки. Отже, в Лондоні відбувалася чергова конференція з відбудови України, де український уряд знову не приніс жодного економічного плану, жодної економічної такої чернетки, як відбудовувати Україну після війни. Це не перша така зустріч у колі наших друзів, наших союзників, тих країн, які даватимуть гроші на українську відбудову, але український уряд за рік із гаком повномасштабної війни не спромігся намалювати жодного плану навіть від руки. Якщо ми згадаємо, як себе поводив Офіс президента України, то, наприклад, цілу весну він займався таким легким шантажем європейських структур. Цей шантаж звучав так, що, типу, беріть нас в Європейський Союз тут і зараз без смс і без реєстрації. Мовляв, це не Україна, а Європейський Союз має зробити перший крок і взяти Україну до себе. Так би мовити, на повне обеспечення. Це, до речі, от ми зараз бачимо заяву Андрія Єрмака до наших європейських союзників. Щоправда, для Європейського Союзу, для Єврокомісії цей пан Андрій Єрмак без жодних конституційних повноважень, ніхто і звати його ніяк. І ось Європейський Союз видав інформацію в західній пресі, де дуже чітко сказав, які саме реформи із семи обіцяних Україна більш-менш виконала. Ці вимоги якраз такий необхідний шорт-лист для того, щоб нас таки запросили до Європейського Союзу вже офіційно. Отже, нагадаю, що ж це за умови. Реформа Конституційного суду. Як ви розумієте, з нею не склалося, тому що зараз зелена влада дуже хоче взяти Конституційний суд під контроль і поступово всовує туди своїх суддів. Наступна вимога – продовження конституційної реформи. Ну, тут з горем пополам Європейський Союз, Європейська комісія відмітили, що ми тут виконали щось хоч бодай там на трієчку. Далі питання антикорупції. І тут варто зауважити, що, наприклад, наших європейських партнерів дуже і дуже цікавить призначення керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Але це має бути чесний конкурс, а не чергова людина Єрмака Татарова. Наступний пункт – це боротьба з відмиванням коштів. І ви розумієте, як виконується ця вимога, коли на тлі оцих всіх історій, наших зустрічей з потенційними донорами – в пресі з'являється історія про те, що колишній очільник фонду держмайна Дмитро Синиченко, якого призначав Володимир Зеленський своїм указом на цю посаду, і який був підозрюваний якраз таки у відмиванні грошей у кількох схемах, реєструє у нас фірми в Іспанії, і сам він втік в цю ж країну за білим військовим квитком. Також наших європейських друзів дуже цікавить втілення антиолігархічного закону, але нормального, а не такого, де прописано і нашим, і вашим, і трошки проти Петра Порошенка. Ще один пункт – узгодження аудіовізуального законодавства з європейським. Це якраз той закон про медіа. Тут теж наші європейські партнери поставили більш-менш якусь трієчку. Ну і ще одна чутлива така історія – це зміна законодавства про національні меншини. Так от, виконання саме цих вимог із семи пунктів є якоюсь більш-менш такою гарантією, що нас запросять в Європейський Союз, і ми будемо рухатися далі, і у перспективі нам дадуть грошей на відбудову. Але нинішня наша влада, якраз влада військового моменту, яка керує країною під час повномасштабної війни, а ми, давайте будемо чесними, якраз під час повномасштабного вторгнення Україна зазнала найбільших руйнувань, у питанні протистояння з Російською Федерацією, так от нинішня команда влади думає, що ну, все одно нам щось перепаде, а критики, які там висловлюють свої побажання, вони просто нам заздрять.
Знаєте, мене завжди дивує, що є якісь ставлення у людей, з яких я бачив один раз в своєму житті, які не знають мене, які ніколи зі мною не спілкувалися, і вони там в чомусь мене звинувачують і так далі. Але ми живемо в демократичній країні, тому, знаєте, я ставлюся до цього філософськи. Знаєте, наче послухала Наталку Мосійчук із її інститутами хейтерства і ненависті, шакалячими експресами і заздрісниками. Тупо заздрісниками, які приходять на партійне собрання. Ну і давайте послухаємо, що ж на словах розповідає наш президент Володимир Зеленський. Тут варто сказати, що так, на широкий загал він розповідає про те, що як нам необхідно вступити до Європейського Союзу. Наша мета абсолютно чітка. Початок переговорів про членство України в Європейському Союзі має бути підготовлений вже цього року. Я вірю, що і Європейський Союз вже цього року буде готовий до переговорів про вступ України. Тож ми пропонуємо сьогодні узгодити алгоритм наших з вами спільних дій. Ми не втратимо жодного дня у роботі щодо зближення України і Європейського Союзу. Я в цьому дуже, дуже зацікавлений. І ми, вважаю, дуже швидкі. Навіть може здатися, що найшвидкі. Але, тим не менш, ми дійсно цього хочемо. Ми думаємо про це і мріємо. Такі швидкі, що за цілий рік, коли всерйоз почали говорити про те, що Україну приймуть до Європейського Союзу, із 7 пунктів виконали з горем пополам лише 2, і то не повністю. Дуже швидкі. Швидкість вражає просто. Так от, що на ділі? На ділі представники дружніх до нас держав, країн, які будуть майбутніми донорами, послухали всю цю історію. От мені, наприклад, сподобалося, що сказала очільниця німецької МЗС Анна-Лена Бербок. Сказати, що Анна-Лена Бербок якось вороже налаштована до України, буде абсолютною неправдою, тому що якраз вона є одним із друзів українських і була одним із небагатьох німецьких політиків, які вписалися за Україну ще з перших днів повномасштабного вторгнення. Так от, пані Бербок сказала, що Україні нарешті треба покінчити із 30 роками кумівства і корупції. І після цього ми будемо дуже-дуже раді вітати вас в Європейському Союзі. І знаєте, це дуже важлива заява, тому що якраз Німеччина, як одна із основних економік Європейського Союзу, буде, очевидно, одним з найбільших донорів відбудови України. І тут ми підходимо до першого пункту, що, очевидно, заплутати наших західних партнерів у зе-влади не вийде. Кручу, вірчу, запутать хочу. І цілком очевидно, що тих 750 мільярдів доларів, за якими вже потирають руки Єрмаки, Арахамії, Колі Тищенко і так далі, їх не буде. Їх не дадуть під красиві очі Зеленського, Єрмака і представників нинішньої влади. Особливо враховуючи, що представники нинішньої влади, урядовці, так і не прислали в Лондон на цю конференцію з міжнародної відбудови жодної намітки якогось там плану Маршала, якогось українського економічного плану чи чогось схожого на це. Тут же важливий факт, як саме почули нашу шмагалятню наші західні союзники. Скільки б не було зелених хотілок, вимог, шантажів, треба сказати, що коли була Друга світова війна і питання плану Маршала постало перед багатьма країнами, то, наприклад, у поствоєнних Британії, Нідерландів, Німеччини були свої власні економічні плани, які вони потім представили, узгодили із своїми союзниками і пішло-поїхало. Як би не викручувався український уряд, але, вибачте, економічні плани відбудови мають написати самі українці, сама українська влада, українські економісти, фахівці, громадські діячі, тому що нам не будуть відбудовувати наші економічні плани під наші потреби, наприклад, американці чи якісь невідомі нам інопланетяни. Тож цілком і цілком логічно, що після цієї конференції в Лондоні наша зелена влада отримала такого дуже символічного ляпаса. А саме, наші західні союзники, наші західні донори узгодили між собою суму, яку вони можуть виділити Україні от зараз, примірно там на наступні кілька років. І це не 750 мільярдів доларів, а тільки 66.
Що це за гроші? Це ті кошти, яких вистачить, знаєте, на підтримку українських штанів і, наприклад, на те, щоб у нас працювало державне управління і були, наприклад, виплати для наших бюджетників. Більше того, саме в день лондонської конференції у виданні Times, це британське впливове таке видання, вийшла розгромна стаття. Із заголовком про те, що Україна може перемогти у війні, але може програти мир. Де прямо і прямо було сказано, це був такий сигнал офіційному Києву, що якщо гроші на українську відбудову будуть вкрадені, розтрачені, то готовність наших західних партнерів допомагати Києву із безпекою в майбутньому може зменшитись. Особливо мені сподобалося у тілі цього матеріалу порівняння, яким шляхом може піти Україна. Так от, в цій статті було дуже таке влучне порівняння із Південною Африканською Республікою і описувався такий негативний сценарій, що трапиться з нами, якщо ми підемо трошки не туди. Цитую. «Мирний час принесе нові труднощі. Настала наша черга їсти». Такою була крилата фраза у 90-х роках серед деяких борців проти апартеїду після їхньої перемоги в Південно-Африканській Республіці. Але всюди сущі клієнтизм і фаворитизм, які виникли в результаті, на додачу до кумівського капіталізму попереднього режиму, виявилися майже фатальними для країни. В Україні також спокуси зростатиме, як тільки почнеться відбудова. Пишуть у виданні Times. До речі, як виглядає сучасна Південно-Африканська Республіка, колись найперспективніша країна на африканському континенті, ми нещодавно дуже добре побачили. Як і те, ми знаємо той факт, що зараз Південно-Африканська Республіка дуже і дуже залежить від грошових вливань Росії. Тож сигнал і порівняння з Південно-Африканською Республікою більш ніж були гучними, якраз в день цієї лондонської конференції з відбудови. І знаєте, це всередині України Зеленський і його команда можуть вважати журналістів за лайно і, наприклад, не відповідати на дуже серйозні питання. Щодо представника України в Китаї, коли Павло Рябікін почне свою роботу і яке зобов'язання ви перед ним ставите? Не скажу. Дякую. Очевидно, Зеленський не розуміє, що в Європейському Союзі, особливо коли ми таки станемо членом Європейського Союзу, не проконає покривання друзів, які кілька років били байдики і, наприклад, не займалися нашою національною безпекою та обороною. Давайте наступне запитання. Латвійський телеканал, будь ласка, теж по центру. Також отака стаття і цитата Анни Лени Бербок – це яскраве свідчення, що з Андрієм Єрмаком, людиною без конституційних повноважень, яка возомніла себе, мабуть, віце-президентом, рано чи пізно доведеться щось вирішувати. Єрмак не вбивав людей і не давав такі команди. Ну і головне, президенту треба розуміти, що президентство – це звичайна робота, це контракт на 4-5 років, а не титул імператора. Панібратство – це ваше. Панібратство. Я президент України, Міша. Тож цілком ймовірно, що мільярдів під красиві очі Володимира Зеленського не буде. Безумовно, західні наші союзники не кинуть нас як країну і народ, який героїчно бореться за свою свободу. Однак очевидно, що у кожного платника податків у будь-якій європейській країні, яка може стати нашим донором, виникатиме все більше питань, а чому ж це в Україні колишні українські високопосадовці, урядовці, наприклад, воєнком Одеси, всі вони стають олігархами і купують шалено нерухомість в Іспанії і, наприклад, скуповують новесенькі преміальні автомобілі. От свіже питання, як же ж трапилося і за які кошти воєнком Одеси купив хату собі в Марбелі за 3 мільйони доларів? Це серйозне питання від європейських платників податків з огляду, що щомісяця Європейський Союз і інші наші західні союзники витрачають шалені суми зі свого бюджету якраз таки на прямі видатки нашої національної безпеки і оборони. Так само цілком виникає логічне питання, як же українська влада дала втекти за кордон Сенниченку, ще й з білим квитком військовим, що він тепер не перебуває, так би мовити, в полі зору українських правоохоронних структур,
а реєструє в Іспанії новенькі фірми. Ну і в світлі кумівства давайте спитаємо себе про ще одну цікаву річ. Як же трапилося так, що, наприклад, Міністерство реінтеграції окупованих територій у нас має зайвих 30 мільйонів гривень і витрачає їх, наприклад, не на допомогу українським біженцям, дітям, сиротам, а для того, щоб Олена Кривець, подружка Володимира Зеленського і людина, яка багато років працювала в 95-му кварталі, мала змогу робити свою розважальну програму на каналі «Дом». Питань до української влади з кожним днем стає все більше. І цілком очевидно, що Володимир Зеленський уже прямо зараз має вирішити, який образ йому ближче – Черчилля чи Сіріла Рамафоси. Того самого президента Південно-Африканської Республіки, який нещодавно приїздив з візитом до Києва. І не просто приїздив, а привіз такий мирний план для України, який попахував російськими грошима. Питань більше не лише від наших західних союзників, а і від українців. Бо ж знаєте, всі ми хочемо реваншу, всі ми хочемо забути цю війну після нашої перемоги і будувати свою країну так, як ми можемо і вміємо. І очевидно, що у плани наших західних союзників і самих українців не входить такий варіант, коли Єрмак, Зеленський і їхні друзі оперяться в нових Ахметових і Коломойських. Тому, друзі, задавайте собі ці питання і шукайте на них відповіді, тому що вони на часі, як ніколи. Всім дякую за увагу, це були шоу-бісики, це була Марина Донолюк-Ермолаєва. Ставте лайк цьому відео, пишіть коментар для його просування, шерте його у своїх соціальних мережах, підписуйтесь на наші сторінки у інших соцмережах і ставайте нашим спонсором чи патреоном, тому що завдяки вам ми маємо змогу робити нашу роботу. Всім дякую.